Авіація НАТО у Вінниці. Темно-сірий американський військовий літак та два гелікоптери прибули учора. Приземлились вони у Вінницькому аеропорту. В Україні натівська авіація гість нечастий, а до нашого міста взагалі прибула уперше. Фото залізних птахів на своїй сторінці у Фейсбук розмістив директор летовища Ярослав Мазурець. І як ми з'ясували, заокеанські пілоти візьмуть участь у масштабних військових навчаннях під назвою «Об'єднані зусилля 2020». Загалом у них будуть задіяні близько 12 тисяч військовослужбовців. Планується, окрім повітряних сил, також участь армійської авіації, бойових кораблів, до 50 одиниць артилерійських систем, близько 80 танків та 450 бойових броньованих машин. Навчання відбуватимуться практично на усіх військових полігонах України. Це дозволить на практиці відпрацювати декілька сценаріїв оборони нашої держави. Стратегічні командно-штабні навчання «Об'єднані зусилля 2020» за своїм розмахом, складом сил та засобів і залученням наших партнерів є унікальними. У рамках стратегічних командно-штабних навчань «Об'єднані зусилля 2020» відбудуться навчання «Спільні зусилля» за участі військовослужбовців Збройних сил Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії.